Ескалацію напруженості і погіршення гуманітарної ситуації на Донбасі, зокрема, в Авдіївці, обговорили в телефонній розмові президенти України і США Петро Порошенко і Дональд Трамп, глава української держави, підкреслив, надзвичайно важливо встановити режим повного припинення вогню. При цьому врегулювати ситуацію на Донеччині необхідно політико-дипломатичним шляхом. Порошенко подякував Білому дому за підтримку суверенітету і територіальної цілісності України. Трамп заявив, що США будуть працювати з Україною. Нією Росією та іншими залученими сторонами для відновлення миру на українському кордоні також глави держави обговорили візит президента України до Сполучених Штатів для його підготовки до Вашингтона. Поїде міністр закордонних справ Павло Клімкін. У свою чергу прес-служба Білого Дому зазначила, що телефонна розмова президентів була вдалою.